Так що починати вже сумувати, так? Мама говорить про те, що вона більше вже не відпустить. О, хай не пізнає, я спізнаю. То зможе захищати руки ще, не? Дуже багато чого бажаєш. Я цього не бачу. Кожен із поди полів. Як ви відповідаєте? Полями? Хто буде їх відповідати? Кому я бачу? Це справді був безпечний коридор для цього? Не знаю. Не знаю.